В Херсонській області поблизу Нової Каховки та Борислава російські військові примушують аграріїв здавати закупникам з Криму 70% врожаю, повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Цю інформацію підтверджує голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. Він говорить, що аграріїв подекуди змушують здавати свою продукцію за 10% від роздрібної ціни. Існує інформація про те, що там, принаймні в Каховському районі Херсонської області, на підприємців здійснюється тиск з метою там того, щоб вони до 70% своєї продукції, яка вже на сьогоднішній день виречена цього року, або тої продукції, яка там є у них на зберіганні, щоб вони були б передавали заготівельникам, які приїжджають з окупованого Криму або з території материкової Росії. Ціна, звичайно, вона не компенсує навіть витрати на творення Ситуація, за словами Самойленка, склалася через те, що Херсон закритий повністю для виїзду і в'їзду. Зараз реалізація продуктів ранніх овочів і фруктів неможлива. На російських телеканалах показують, як вивезені з Херсонщини овочі продають задешево в Криму, називаючи це соціальними цінами. У нас соціальна ціна 25 рублів за кілограм. Управління розвідки Міноборони повідомляє про випадки, коли херсонські підприємці роздають полуницю та черешню населенню безплатно, щоб не віддавати її перекупникам. У соцмережах з'являються відео, як фермери, яким не дозволили вивезти з області продукцію на реалізацію, викидають овочі на смітник. Дрібні фермери говорять, що російські військові вимагають урожай не у всіх. Вони в основному ставлять такі вимоги до великих сільськогосподарських підприємств, у кого тисяча там гектарів. Свою продукцію всім сільгоспвиробникам доводиться продавати дешево. Вирішити цю проблему наразі неможливо, говорить голова облради. На превеликий жаль, жодний зелений там будь-якого кольору коридор, який би ми намагалися створити між окупованою Херсонщиною і Україною, на жаль, воно не працює. На сьогодні, говорить Олександр Самойленко, єдина можливість допомогти херсонським аграріям – звільнення Херсонщини.